Вітаю, друзі! Це програма «Українденці» на Kiss FM, а з вами Нестор Ліпіч. Сьогодні ми поринемо у світ української денс-музики від клабхаузу до афрохаузу і техно. Попереду десятки вибухових реміксів, свіжих мешапів та авторських треків. Буде гаряче! Не забудьте підписатися на наш канал «Українденці» у Телеграм, аби завжди бути в темі та знати все про українську клубну музику. Поїхали!
produced in Ukraine. Зроблено в Україні. Let's go.
Враждовна земля, від зависті, від лості зла. Ось нам роблять, твоєму помови, навтрати в повітному зорі. Так, познати героями твої війни, дуже хотіли вони. А до берега тихо пилі лісу, поранені душі не випадки. А до берега знову повинну, то віру і правду знати ті. А до берега тихо пилі лісу, поранені душі не випадки. А до берега знову повинну, то віру і правду знати ті. Шокан знає більше, ніж ми. Секрет усі, йому на дні. А ми хотим страху у великі малі. Люди як кораблі. Тобто кожен мені вірить ніхто. Що буде цікаво лише. І серед такими не зробити. Які проведені. А тепер тихо пилісу, поранені душі живі кораблі. А тепер знову молити, то віру і правду стати. Змія запрошує на свій TikTok-канал, де Україна та Ізраїль зливаються в єдиному ритмі денс-музики. Це унікальний музичний рейв для підтримки бойового духу та просування української культури за межами кордонів. TikTok-канал DJ Razmi. Виходь на зв'язок щоп'ятниці о 21:00. Разом ми сильніші!
кілька вже разів згадала тебе за один цей день. Так, як ти ніхто не вмів. Та ж пальти пишуть вже, що наш дедлайн – це пітень. Твій голос гуркотів в моїй голові мелодії весни. Не вистачало слів, як цілував тобі, наче у вісні. Має моє серце з тіла вистрибує, мою руку, що порога цілиться. Коли хоро душу навідав, все добре, я шахці та полетілася. Моє серце з тіла вистрибує, мою руку, що порога цілиться. І коли хоро душу навідав, все добре, я шахці та полетілася. Я знаю, колись ніби поле зеленіше було. Може, баби цінили, що мали, і літа вже не таки рахували. Часу нема, фрази не знали. А дуже колись теперішнє діяли. Навіть коли життя шепче мені пуста, важливо жити, відчувати справжній час. Має моє серце, що з тіла вистрибує, мою руку, що порога цілиться. Коли хворий душу навідав, все добре, я в шахці не полетілася. Моє серце, що з тіла вистрибує, мою руку, що порога цілиться. І коли хворий душу навідав, все добре, я в шахці не полетілася. Thank you.
Kiss FM. Плаче боєт, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі. На сліді дракон готується помститись, давній закон рубай, аби зігрітись. Радуйся молоду в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам-бам, барикади, брати, ту-ту. Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Воїни добра, воїни світла, час постара. Вже зоря розпітла. Адже вхід до Божого раю я тебе залишу відкритим. А ти покажи, як палають зорі, коли погасав старий маяк. Навіть коли світ не без Божої волі, просто напиши мені ти як. А ти покажи, як палають зорі, останній маяк. Навіть коли цвіт не без Божої волі, просто напиши мені ти як. Просто напиши мені ти як.
The best dance radio station, Kiss FM. Уяви твоя на реченьку, стану мостачко. Уяви твоя на реченьку, стану мостачко. Музика свободи. Yeah.
пройшли по землі. Ми та з мама Тереса, діва Марія Волга, діва Свербене, за юмаки. З мамою мама Тереса, діва Марія Босі, ніби по лесу йшли по землі. Ми та з мама Тереса, діва Марія Волга, діва Свербене, за юмаки. Тере-тере-тере, попробуй вас одєчка, щоби нам було зіднає єдне. Yeah.
приєднуйся до DJ Razmi на TikTok та Telegram. Це доступ до ексклюзивних треків від українських та ізраїльських світових діджеїв. Щоп'ятниці артист публікує нові мікси з найпопулярнішими хітами в різноманітних стилях – від хаус-музики до техно. Підтримка України та Ізраїлю завжди на першому місці. Вмикайся, щоб у цьому переконатися. Канал DJ Razmi у Telegram та TikTok. Підпишись, слухай гарну музику та спілкуйся з діджеєм. Мені казали не ходи, не ходи, не дивися очі кольору.
стати. Чи шибай? Покохай мене, як останній день, як горить зоря. Покохай мене, квіти та грова, але ще не знаю, що забудеш ти. Запах тих троян, піри-піри-піри троянди. А твої очі красиві, як завжди. А ти тримала піри-піри-піри троянди. Я знаю, що бачу.
Діджей Размі запрошує на свій TikTok-канал, де Україна та Ізраїль сливаються в єдиному ритмі денс-музики. Це унікальний музичний рейв для підтримки бойового духу та просування української культури за межами кордонів. TikTok-канал Діджей Размі. Виходь на зв'язок щоп'ятниці о 21:00. Разом ми сильніші!